Жінки, сміх і веселі відгуки лунали під час першого в історії українського адвентизму спортивного конгресу під назвою «Без права на лінь», який відбувся у Вінниці. Сьогодні я побачив, що все ж таки є хлопці і дівчата, яких цікавить спорт. І дуже добре, що вони це роблять, тому що саме в їхній час їхнього розвитку, їхньої фізіології, дуже важливо, щоб вони займалися спортом. Тому ми вирішили провести цей захід, щоб ті, хто ще до цього не так серйозно відноситься, щоб подивились на тих, хто має певні успіхи і досягнення, взяли приклад. Свою силу та швидкість учасники проявили в естафетах і рухливих іграх з м'ячами, обручами, скакалками і брусами. Люблю дуже спорт, і я знаю, що тут будуть присутні люди, які теж це полюбляють, і просто захотілося приїхати, поділитися враженнями, досвідом якимось, може. На старт вийшло більше півсотні молодих людей 14-25 років. Та, як запевнили організатори, на цьому конгресі переможених немає, адже всі, хто приєднався до дійства, уже є переможцями. Будемо нагороджувати тих, хто просто приймав участь і не боявся показати свої якісь мінімальні сили. Той, хто проявляв активність. Ми підтримуємо всіх, ми всіх заохочуємо до того, щоб вони починали щось робити просто і не боялися. Фітнес-тренери радять щоранку хоча б 15 хвилин робити зарядку. Вони розповідають, що після пробудження організм ще 2-3 години дрімає. Мування збадьорює, посилаючи імпульси до нервових закінчень. Однак неможливо остаточно прокинутися, якщо не задіяти м'язи та суглоби. Перш за все, це потрібно зробити розмінку, тому що від розмінки залежить дуже багато, процентів 90. Тобто розминаємо шию, руки, плечі, спинку. Якщо дівчина, то я рекомендую присідати. Скакалка може бути обруч, це дуже полезно. Для мальчика це може бути так же само віджимання від полу, як на вулиці є турніки, це підтягування на турніки, бруся. Це воно дуже гарно розвиває. І завжди раджу робити всякі розтяжки, розтягувати спину, позвоночники, руки. Адвентистська церква закликає до здорового способу життя, зокрема до занять спортом, який будує міцне тіло, не спричиняючи травм. Як кажуть організатори конгресу, фізична культура та спорт є не лише ефективним засобом фізичного розвитку людини, а й можливістю поспілкуватися та подружитися з іншими, розвиватися духовно. Біблія говорить про те, що тіло людини має являтися храмом Духа Божого, в котором живет Бог, и поэтому нужно следить за своим телом, чтобы оно было в надлежащем состоянии. Поэтому связь христианства и спорта, его надо как-то комбинировать без азарта. Хотя это, конечно, очень сложно. Но надо вырабатывать уважительное отношение к сопернику. Згідно з Біблією, тримати своє тіло в тонусі – важливий складник гармонійного життя.